На Тернопільщині зареєстровано 31 випадок грипу H1N1. Показник захворюваності на грип та ГРВІ перевищує підпоріг в 3,1 рази на всій території Тернопільської області. Найвищий рівень захворюваності у Чортківському, Тернопільському, Шумському, Гусятинському, Монастирському і Бурщівському районах. На сьогодні маємо 111,3 випадки на 10 тисяч населення при показнику епідпорогу 35,5 випадків. Такі підсумки четвертого тижня, відколи недуга почала масово поширюватися в області. Серед усіх хворих 41,2% – це діти і половина з них – шкільного віку. Крім того, в області 31 лабораторно підтверджений хворий на свинячий грип. Епідеміологи радять вберегтися від хвороби усіма можливими засобами. Треба уникати скупчення людей, не спілкуватися з людьми, які мають хоча б перші ознаки захворювання. Крім того, треба у приміщеннях проводити вологе прибирання, провітрювання, часте провітрювання, вологе прибирання, можливо, навіть зараз використовувати якісь дезінфекційні засоби. Якщо дітки захворіли, то ні в якому разі батьки не повинні вести діток, зокрема, в дитячі заклади, тому що одна дитина може, скажімо так, маючи якісь перші ознаки захворювання на грип чи гострі респіраторні, може заразити цілу групу. Ну, ми говоримо про те, що все ж таки це повітряно-краплинний механізм передачі. Відповідно, зокрема, серед таких маленьких дітей може бути надзвичайно швидке поширення інфекцій. Серед тернополян дехто від грипу рятується профілактичними засобами, дехто – народною медициною. А є й такі, які взагалі не зважають на те, що навколо циркулює небезпечний вірус. Я порадився з аптекаром, мені дали упаковку ліків по 2 таблетки в день, зранку і ввечері. Все. Для профілактики, так? Для профілактики. Маски не бажаєте носити? Ні, наразі ні. Як думаєте, чи вона допомагає насправді? Думаю, хвилин 15-20. Допомагає, тому що вона потім просочується, промокає вологою, і я думаю, що ніякого там варіантів більше. Чи не боїтеся захворіти взагалі грипом, оскільки зараз складно? Вже в мене такі руки, що я не боюся. Їм чесник, хрін, от, і більше ніяких таблеток. І дякувати Богу так. Деякі люди ходять в масках на обличчі. Як думаєте, чи це допомагає вберегтися від грипу? Напевно, допомагає. Купляємо якісь трошки препарати, такі не дуже дорогі, чесник, цибуля. І так стараємося, щоб не захворіти. Інколи маски вдіваємо в таких місцях, де дуже їх потрібно. Але бачу, що не дуже ходять в масках. Ну, в лікарнях в масках ходять. У Держсанепідслужбі наголошують, що припинення навчання у школах дає позитивний результат. Захворюваність серед дітей не зростає. Тому органам місцевого самоврядування рекомендовано хоча б до середини тижня не відновлювати навчальний процес у закладах освіти.